вони перебували в зоні АТО рівно 4 місяці. За весь цей час, якісь раховані рази, ночували в нормальних умовах. А так завжди в походних. Це нормальні умови, це палатка, замітьте, палатка. Коли приїжджали в пункт постійної дислокації, для того, щоб доотримати боєприпаси і таке інше. Доотримати пайок, воду і знову рушати в дорогу. Ну, помитися це звичайно. В першу чергу батальйон має бути відведений назад, доукомплектований технікою і доукомплектований справді кваліфікованими кадрами. Тому що я як батько двох дітей, от, на даний час мені 42 роки, мені було, скажімо так, мені було нелегко виконувати ті завдання в фізичному плані, а в моральному плані було тяжко виконувати ті завдання, тому що поруч зі мною знаходились хлопці, яким 20 років і 20 з половиною, які тільки звільнилися восени з строкової служби і були знову мобілізовані для виконання таких завдань. Я рахую, що це неправильно. Ти рахуєш, що військові комісаріати повинні розглядати це питання, коли йде мобілізація, дивитися, які військові спеціальності вони обирають, кого вони призивають і яким чином вони призивають. Я прошу просто військових комісарів, коли вони будуть здійснювати в подальшому призови, вибирати людей, які мають підготовку, мають відповідний фах, і щоб ці люди були хоча б віку 30-річного. Тобто, як то кажуть, з твердою установленою психікою, і тому що молодим я рахую, що тяжко привикнути. І на даний час я особисто не бачу потреби в тому, щоб людям ламати психіку. Я звертаюся до тих військовослужбовців, до тих мобілізованих, які знаходяться в палатках. Може через вас, може ви якось знайдете до них потрібні слова, щоб у них пробудилося почуття власної гідності, почуття батьківської гідності, почуття... Я навіть не можу знайти слів, щоб сказати, що у них має пробудитися. От. Але вони повинні звідти забратися, не позорити себе, не позорити свої сім'ї, не позорити своїх дітей, не позорити нашу Чернівецьку область.